В селі Капустяни Тростянецького району гостей щиро запрошує чудовий ресторан «Діва». Тут на вас чекають незабутні враження. Доброзичлива атмосфера, вишукані смачні страви, гарно оздоблені зали. VIP-зала розрахована на 30 чоловік, простора банкетна на 200. Кращого місця для проведення весілля годі шукати. У «Діві» є готель – це кімнати з усіма зручностями, літній дворик – для тих, хто любить відпочинок на природі, а кафе-бар – прекрасне місце, де можна поїсти чи випити кави. Ціни у «Діві» доступні всім. А загалом замовлення приймаються в будь-якому фінансовому сегменті. Насолоджуйтесь життям, відпочивайте там, де вам подобається. А в «Діві» подобається всім.